Швидше, вище, сильніше – звучить олімпійське гасло. На другому пункті бездоганно знаються наші сьогоднішні гості. Це «Ікспорт-студія». Мене звати Уляна Шух. І у нас в гостях сьогодні призери чемпіонатів світу та Європи з легкої атлетики, а саме зі стрибків у висоту – Андрій Проценко та Юлія Левченко. Я вас вітаю. Вітаю вас, по-перше, з вашими досягненнями. Уже вкотре ви піднялися на п'єдестал пошани чемпіонату Європи. Щойно завершився чемпіонат Європи у приміщенні в Глазго. І, Андрію, перше питання, напевно, до тебе, тому що ти перший приніс медаль нашій збірній. Це був камбек з 2014 року. Ти піднявся на цей п'єдестал в Цюриху, так, 2014-му. Mm. Востаннє на Європі в тебе була медаль. Які відчуття після цього чемпіонату? Ну, очень приятно опять вспомнить те же впечатления, которые были тогда. Конечно, хотелось бы при этом еще и результат чуть повыше. Но и так меня очень все обрадовало. Медаль, эмоции. Ну, все. Результат в тебе не найкращий в кар'єрі, але він був ціллю. Тобто, ну, ти ставив собі за мету показати якийсь конкретний результат. Чи медаль була все ж таки в пріоритеті? Ну, в пріоритеті, звісно, медаль. Їхав боротися за медаль, а результат, ну, цель планувалася, що медаль буде вище по результату. Ну, вийшло, що достатньо було і 26. Угу. Тобто планувалося перше місце, так? Ну, і, ну, ну це чудово, просто, насправді. Да. Усі, я думаю, наші вболівальники цього бажають усім нашим спортсменам. Юль, ну, твоє досягнення на Європі несподіванкою, напевно, не стало, тому що твоя кар'єра, вона так рухається поступово, постійно зростає твоя майстерність. Скажи, як для тебе від старту до старту, що ти відчуваєш у професійному рівні? В тебе ще залишається страх, ось ці емоції на змаганнях, чи вже якось спокійніше? Страх, він має бути абсолютно завжди. Потому что без него, так как, не знаю, самое главное, наверное, что должно быть, самая главная составляющая. Потому что когда ты боишься, то ты способен на многие вещи. Поэтому страх должен быть, просто уже профессионализм, наверное, заключается в том, что когда ты умеешь перенаправить этот страх как бы в правильное русло, чтобы это дало результат. Чтобы мандраж все же таки был присутний. Да, есть просто мандраж, который заставляет тебя делать какие-то крутые вещи, а есть мандраж, который тебе хочется просто, не знаю, там, одеться и убежать, и спрятаться где-нибудь. Вот, вот такой, из крайности в крайность получается. У тебя так выходит из крайности? Ну, нет, это просто такие состояния, которые могут быть, но, конечно, все начиналось, когда первые соревнования, когда первые эти эмоции, все начиналось именно так, что очень страшно и очень-очень страшно бороться с собой. А что до суперниц? Вот все наши украинские там с трибунки высоту на достаточно высоком уровне выступают, але есть та же Лосицкена, яка здобула золотую медаль. Mm-hmm. От перед суперницами такого рангу есть у тебя какие-то такие моторошні відчуття? Нет, на самом деле, может, когда-то и были, когда я была помладше, но сейчас уже нацелена больше на борьбу сама с собой, с планкой, потому что, ну, злиться на соперников или бояться их, мне кажется, нет никакого смысла, потому что все, что ты делаешь для себя, и ты должен покорить свою высоту. Поэтому... Навіщо тоді займатися, так, якщо змагатися? Якщо просто винить соперника или надеяться на то, что у него получится хуже, это неправильная тактика изначально. Нужно только рассчитывать на себя. Угу. До речі, щодо майстерності. Андрія, на вашому чоловічому секторі боротьба точилася саме за друге місце. Тобто там з першим більш-менш стало ясно, а от за друге місце ви і спроби переносили. В усіх з греком, так, за друге місце змагалися. Це була тактична боротьба? Ну, переносили ми, не борясь не за второе місце, ми були вже на второму місці, а боролись за перше, все-таки, з Тамбері. Ми про... Пропустили 2.29 из-за того, что он взял с первой попытки, и он уже нас выигрывал. Чтобы нам его опрыгать по попыткам, то нам надо было пропустить высоту и взять следующую высоту, обыграв его. Но так не получилось в этот раз. Ну, проте срібло. До речі, цікава така ситуація, коли на п'єдесталі пошани вас було двоє на другому місці. Є така історія в стрибках у висоту, це для наших глядачів. А ще в секторі між спробами було видно, що трішки шкутильгав іноді. Що сталося? Це травма якась чи нагадування? Ну так, да, трохи жорстке покриття, я трохи набивав на кожній попитці, і в ітогі на
последнем прыжке, последней высоте ухудшил, ну, положение пятки. И дальше, даже если были бы возможность продолжать, ну, были бы прыжки, надо прыгать, я бы уже, наверное, не смог. Потому что очень начало болеть. Ну, думаю, пройдет. В данный момент уже намного лучше. Так что, думаю, пару неделек буду готовиться на лето. Ну, срібло вже в кишені, наступним, я сподіваюся, буде обов'язково золото. А, до речі, щодо золота, дуже цікавий такий персонаж, італієць виграв стрибки висоту чоловіче, так, там Беррі. А, і цікавий він був завдяки своєму такому незвичайному стилю. В нього поголена одна частина обличчя лише. Ну, ти з ним спілкувався, знаєш, що за причина цьому? Це просто таке самовираження? Ну, общатися мені тяжело з ним, я англійський плохо знаю. Ну так, ну я за, ну, всю карьеру практически мы с ним пересекаемся, что он по чуть-чуть искал свой стиль и нашел выражение, что теперь каждый практически фанат легкой атлетики знает, что это обозначает, его фирменная фишка. Ну, знайшов все ж таки свій стиль, так, привертає таким способом можливу увагу. А, до речі, якщо ми вже зайшла мова про призерів, до вас обох таке питання. У нас, окрім вас, є ще три призери. Це Ольга Саладуха у потрійному острику, Ольга Ляхова на 800 метрів і Марина Бех-Романчук. А, що скажете про їх досягнення? Чи взагалі ви спостерігали за їхніми виступами? Ну, я скажу, что, во-первых, меня очень вдохновило то, как выступал Андрей, потому что, когда я увидела, что он идет и хромает, а потом становится делать свою попытку, как ни в чем не бывало, сцепив зубы, делает практически там идеальный прыжок, там буквально чуть не хватает, это настолько было для меня, ну, круто, я думаю, вот нужно, потому что не нужно искать причины, нужно вставать и делать, бороться до последнего. Потом Оля Саладуха, ну просто вот такие какие-то моменты, такие победы, они очень многое дают, они мотивируют, ты учишься у людей, и ты уже выходишь на старт, как после лекции, как будто ты уже подкован хорошо. Когда я прыгала, Марина Бех еще была в секторе, и Оля Лиховая как раз тоже в наши прыжки бежала. Ну, мы так краем глаза смотрели, потому что уже у нас там начиналась борьба. Вот, но это очень подбадривает, очень классно. Тобто тебе змотивувало, Андрій, а ти вже відзмагався, відстрілявся. З якими відчуттями ти вболівав за наших? Ну, звісно, я хотів, щоб була медаль вищого качества. Ну і так, хорошо, дівчата виступили, очень, я вважаю, очень красиво смотрелись, самое главное, представляя нашу страну, очень хорошими результатами. Да. Тобто, щоб бути в числі українців у призах, потрібно бути чоловіком лише на 20%, так? На 40% потрібно, щоб тебе звали Оля. Ну, рецепт успіху. Так. Ну, або на 20% Юля, так? Може бути, да. До речі, Юля, у тебе в секторі, якщо ми вже заговорили про українок, у тебе в секторі змагалися ще дві. Це Ірина Геращенко і Катерина Табашник. Вони обидві виступили досить непогано, насправді. І я знаю, що ви товаришуєте, я знаю, що ви постійно зустрічаєтеся на комерційних стартах. І навіть Юля Чумаченко, до речі, зазначала, що іноді комерційні старти перетворюються на просто чемпіонат України. Да, не без этого. Ти з ними спілкувалася під час виступу або після? Що вони, які в них відчуття залишилися після старту? Ну, когда мы пришли в сектор, как бы каждый настроен на свое, поэтому, понятное дело, уже по ходу прыжков мы не общались, потому что надо было успеть пообщаться хотя бы с тренером, у каждого были свои установки. Вот. На самом деле, меня уже спрашивали об этом, но вот честно признаюсь, я как-то вообще вот выпала и не следила. Я смотрела только на подъем высот, я смотрела на свои ошибки, их хватало, на тренера. И когда только закончились, наверное, соревнования, я вообще так как бы вспомнила, что а как же девчонки выступили, а кто с какой попытки. Я просто иногда сама не помню, как я прыгала, вот с какой попытки, какую взяла высоту. Такое бывает. Вот ты входишь в какое-то, не знаю, какое-то такое состояние. Трансовый. Да, транс какой-то спортивный. И, ну,
иногда вот выпадаешь из этого. Но каждый настроен на свое. Понятное дело, что когда ты на трибуне, ты максимально за всех болеешь. Когда ты После старта не спілкувалася ви? Ну, да, мы общались. Конечно, больше с Ирой я общалась, потому что с Катей не удалось особо, а с Ирой мы вместе жили в комнате, по-любому мы пересекались. Вот. В принципе, классно то, что стабильные результаты пошли, то, что мы, Ира и я, мы очень хорошо поработали в этом сезоне в плане технических ошибок. Все ну, Ира цього сезону встановила свій особистий рекорд нарешті, от після, з часів після Олімпіади, так? Вона в обойму повернулася нарешті. Для неї, я думаю, це вже є досягнення. Я думаю, каждый идет своей дорогой, нет одинаковых каких-то спортивных путей, поэтому нужно потихонечку идти к своей цели и все получится. А до речі, в українських стрибках дійсно надзвичайно висока конкуренція, видовищність, і лише цього року тричі був встановлений молодіжний рекорд України. Двічі тобою, один раз перебила цю серію Ярослава Магучик, тобто 198, так був твій перший у приміщенні, потім 199 Ярослава і знову 2 метри. Чи плануєш ти показати ще оновити особистий рекорд цього року? Я не знаю, на самом деле всегда мы стремимся, наверное, к лучшему, но надо, чтобы сошлись все звезды, если можно так сказать, вот, потому что, наверное, мастерство проявляется, вот, как в прыжках Оли Солодухи, когда она трижды показала одинаковый результат, прям вот, да, вот эта вот стабильность, к ней нужно идти годами, поэтому очень тяжело сказать, на что ты способен в следующий раз, когда ты еще молодой спортсмен, еще неопытный. Ну, Ярослава, ще молодша за тебе, можешь порівняти вашу техніку, ваш підхід до старту. Взагалі, ти ж зустрічалася з нею на одному секторі? Да, но... Не знаю, у всех абсолютно разные подходы, у всех разные тренировки, у всех разное видение прыжка, вот, но очень импонирует Ярослава, ее тренер, мы прекрасно общаемся, и ну, на самом деле очень здорово, что такой талант у нас есть, и это круто, это мотивирует, и я думаю, что это только способствует тому, чтобы прыжки еще больше развивались в Украине. Андрій, а ти спостерігав за стрибками Ярослави Магучих і от Юлії Левченко? Можеш порівняти їх техніки? Ну, одинаковых техник не бывает, всех ну, есть что-то свое. Ну, тяжело сравнить два человека, потому что... Что Юля прыгает хорошо. На ноги. Ну да, вы с одной ноги прыгаете, да. Прыжок одинаковый, но очень хороший, что у нее у обоих. Тобто є сильні сторони і ну, у Юлі, есть, так, ну, і да, Ярослава. Так, знаю, ну, чим додати. В принципі, добре, що дівчата такі в нас впізнавані. І вже, якщо зайшла мова про популярність, Андрія, от насправді в тебе ж досягнення дуже високі. Ти призер чемпіонату світу, неодноразовий призер чемпіонатів Європи. Ну, в Юлі досягнення, в принципі, такі самі. Можливо, це питання буде якось... Ну, я не хочу поставити вас в незручне якесь становище, але все ж таки, дивлячись правді у вічі, от Юля дуже популярна в нас в Україні, як спортсменка, так? Или нет, я не знаю. Ну, це об'єктивно, так? І чому такого не відбувається, ось, наприклад, з тобою, з чоловічими стрибками в висоту? Ну, во-первых, промежуток большой прошел. Юля более ну, стабильна, она из года в год сейчас показывает результаты хорошие. И плюс она живет в столице, а я живу в Херсоне, которого добираться в Киев не так уж легко. Меня бывало приглашали на интервью, но добраться в Киев это не так уж просто. Когда ты готовишься, делаешь тренировки, выбраться, потерять 2 дня, 2-3 дня ради одного интервью, это очень много времени. Угу. Тобто все ж таки місце знаходження, а регіональні якісь там, я не знаю, преса, телеканали, можливо? Ну, є, бувають, приглашають, але на обласному рівні у нас не дуже ну, хороше, більше вони, як... Ну, можливо, от впізнають тебе взагалі на вулиці, там, можливо, якісь є в Херсоні там фанати спорту, фанати легкої атлетики? Ні, нету. Виходить, у нас, ну, телевізія, ну, може, і є,
Ну, их такое количество маленькое. У нас в Херсоне толком нету развития легкой атлетики, потому что у нас нету ни манежа, ни стадиона. Мы тренируемся на сборах. Сейчас, в данный момент, сделали спортивную базу в Лазурном, что хоть как-нибудь нам... Недалеко, все же. Ну да, все-таки недалеко, но все равно 100 километров от Херсона. Ну, надеемся, что развитие пойдет, и стадионы на Украине начали появляться, думаю, когда-то и появится и в Херсоне. Ось так, дорогі телеглядачі, без манежу, без просто будь-яких умов у нас куються в нашій кузні легкоатлетичні призери чемпіонату Європи, так, і світу. Ну, наостанок запитаю, якщо ми вже зайшла мова за популярність, Юля, можливо, кілька порад від тебе, тому що, ну, дійсно, ти в нас така, ну, зірочка, як тебе часто називають в пресі. Я вже неудобно. Це не моя навіть думка, це думка дійсно глядачів, поціновувачів спорту. Як спортсменам, діючим або починаючим особливо, себе там, підняти якось в очах медіа або взагалі в очах глядачів? Як от свою популярність примножити? Мне кажется, в первую очередь нужно быть собой, потому что когда ты начинаешь кого-то копировать, это очень-очень заметно, и люди сразу как-то, у них пропадает интерес за тобой наблюдать. Поэтому главное быть собой, найти свою фишку. Кто-то суперсерьезный, кто-то веселый, кто-то устраивает шоу, кто-то наоборот сконцентрирован. Голос половину обличья. Да, да, пусть голос половину обличья. То есть, ну, каждый по-разному, но у каждого своя фишка. То есть кто-то может с этими эмоциями выступать, справляться, и они только в плюс, а кому-то это все мешает. Кому-то может такая какая-то лишняя популярность, лишнее внимание, оно только в тягость. И взагали не потребно. Да? Да, потому что, ну, да, спорт он становится, конечно, очень медийным, такой же чуть там, как не шоу-бизнес, но все-таки... Это было, до речи, в Глазго помітно, то, что поздние эфиры так постоянно. Да, все было ориентировано на зрителей, на публику, на шоу, но ну, нужно же показывать результаты, и ты должен, да, ты часть этого шоу, но у тебя есть своя задача, это быть спортсменом в первую очередь. Угу. Тобто, от порада від Юлії Левченко, просто бути собою, насправді, от ви обидва зараз сидите переді мною такі, як є. І це чудово, і я впевнена, глядачі це помічають і оцінюють завжди ось цю щирість, ці щирі емоції, а у спортсменів вони завжди найщиріші. Тому що при такому надзвичайному напруженні ну, неможливо, я думаю, зіграти якось на камеру. Так? Я вітаю вас ще раз з вашими медалями. Бажаю, щоб вони були золотими наступного разу. Обов'язково дякую, що завітали до нас у студію. Дорогі глядачі, у нас сьогодні були призери чемпіонатів світу та Європи з легкої атлетики, а саме зі стрибків у висоту Юлія Левченко і Андрій Проценко. Я з вами прощаюся. До зустрічі!